На основі видно, що дуже багато великих місць на самого цього кварцового піска. Подальшому це буде дуже великий плюс, як ми будемо робити основу. Ну, один разочок основи тут вже є зроблений. Можете подивитися. Основа дуже швидко робиться. Часи в тому, що ховає деякі ізяни, певні дефекти. Ще до двохкарпівському виступу починаємо на стопаворі міні робити певні узори. І це використовується такі от вальбармаріні, промах і так далі. Наносить дуже просто і швидко. Тобто нічого складного немає взагалі. Вже готові варіанти є. Всі той матеріал, що під цехами, ще приглажуємо. Потім вже він готовий для того, щоб скривати його іншим якимось лазуркою або другим декором. Після того, як мармарин повністю висох, наш там узор виберемо, який на ті
матеріали підвідний корт з овремою підкладичкою, не то, що матеріал ефтягав. Саме ми можете робити валіку, ми побачимо, що був, допустим, це робити 18-ю і 10-ю. Для того, щоб такі площині робиться більше валіку. Для олів, краще, щоб вони були сітенькі, брати щілечку, тобто вони будуть висвітлювати. Тобто, в принципі, вважаю в тому, що просто берем покати його стол. І вже можна брати більше валік. Після висипання мармуру самий матеріал буде мати легкі переливи. І от, наприклад, вже є готові варіанти його. Видно, як хорошо матеріал переливається. Все дуже просто і швидко.